Реформацію зазнали не тільки школи, але й вищі навчальні заклади. З 21-го року студенти більше не будуть отримувати червоні дипломи. Такі нові форми документів про вищу освіту затвердили в Міністерстві науки України. Тепер всі випускники матимуть документи одного зразка. За сумлінне навчання відмінникам, у свою чергу, буде виданий додаток нового європейського зразка, де будуть внесені відомості про відзнаки. З 1 січня вступає в силу наказ по міністерству, який, до речі, зараз тільки підписаний міністром, він вийшов 29 грудня, але ще не заюстований. Тобто юстиція перевіряє його на відповідність, і якщо не буде зауваження, цей закон вступить в силу, і відповідно до нього там вже не передбачено такий вид диплома, як диплом з відзнакою. До кожного такого диплому буде додаток європейського зразку, в якому, по-перше, будуть зазначатися результати навчання у вигляді балів. І, по-друге, там є спеціальний розділ, в якому буде помітка, яка відповідає за даний диплом з відзнакою чи не з відзнакою. Недоспані ночі перед екзаменом, сотні написаних конспектів та активна участь у житті університету. Саме стільки зусиль потрібно було Наталі Гончаровій, аби отримати диплом бакалавра з відзнакою. Дівчина розповідає, що новина про відміну червоного диплому її шокувала, адже це була винагорода для кожного студента за сумлінну працю. Для мене було трошки шоковано те, що у нас буде тепер звичайні дипломи, не буде ніякої відзнаки, ні червоного диплому, ні таке інше, тому що це такий своєрідний стимул, куди ми прагнемо, куди ми йдемо, і для нас це як заохочення, самоствердження може, тому що ми, коли отримуємо дипломи, для нас це така велика перемога, що у нас є тепер червоний диплом, куди можна показати всім своїм родичам, додати на всі сайти, які можливо, похизуватися, так би мовити. Вносити відомості про відмінні досягнення випускників до додатка диплома чи ні, тепер буде вирішувати кожен виш самостійно. При цьому в межах автономії кожного університету можна буде встановлювати ті критерії, ті вимоги, які дозволяють давати цю відзнаку чи не давати. Відповідно до нововведень у Міносвіті затвердили також нові форми дипломів – молодшого бакалавра, бакалавра-магістра, доктора мистецтва наук, доктора філософії, а також зразок академічної довідки.